Цими вихідними у Ліоні відбувається щорічний фестиваль детективної літератури «Ке дю полях». І цього року уперше у ньому бере участь український автор Андрій Кокотюха, який представляє свою аномальну зону у перекладі французькою. На фестиваль запросили понад 100 авторів з усього світу. Особливістю цьогорічного форуму є присутність представників Центрально-Східної Європи – Естонії, Польщі, Румунії, Сербії та України. Зон Даномалі вийшла друком у листопаді. На обкладинці Кокотюху названо метром українського трилера. Тепер автор отримав нагоду особисто поспілкуватися з французькою публікою. Bonjour monsieur, excusez-moi, quel est votre prénom? Mathieu. Mathieu, oui. На круглих столах у межах фестивалю Кокотюсі допомагав перекладач. А ось під час автограф-сесії вистачило і знань, здобутих у школі та університеті. Oui. S'il vous plaît, monsieur, merci. Bon chance, monsieur. Елементарна культура спілкування – це вивчити кілька загально зрозумілих слів і фраз, а далі піде само отак, як у мене. Інше враження до мене, як до автора абсолютно невідомого у Франції, якийсь такий дивний і позитивний інтерес. Можливо, грає свою роль екзотика, перший українець взагалі на такому фестивалі. Можливо, грає роль оця от моя відкритість. Що я намагаюся говорити з людьми, я поводжуся себе тут так, як в Києві, чи взагалі в Україні на подібних заходах. Я коли сижу, підписую книжки, я спілкуюся з людьми, я буквально даю їм в руки цю книжку, я розказую про себе все, що тільки можу. І тут французи не відрізняються від українців, хіба що мають більший і ширший вибір. Великий переклад, переклад великої книги, це справді вперше, і саме на французьку мову, тому що перед цим були інші переклади, там інші мови, але книжка соло, це справді вперше. Тому це, звичайно, приємно, це, звичайно, шанс розширити свій світогляд, свої горизонти. І мені би дуже хотілося, щоб я був не єдиним українцем, який приїхав саме на такий фестиваль, щоб сюди їздило більше українських письменників, а головне – більше українських видавців. Вони повинні бачити, як це все організовано. В Україні мусять зрозуміти те, що давно зрозуміли во Франції. Видавнича справа – це є бізнес. Це не є благодійництво якесь, це не є гранти, і це не є малотиражні видання. Тільки та книга і тільки той автор має якесь значення не лише для своєї країни, а і для інших країн, книги якого продаються в великій кількості. Цей автограф Кокотюхи для Гі Ольдера з Ельзасу. Чоловік тішиться, що організатори Ліонського фестивалю звернули більше уваги на авторів зі Східної Європи. Et on a une autre vision, on a la vision du totalitarisme qui vit encore d'une certaine manière avec le passé communiste qui est très présent et la montée de l'extrême droite aussi qui est très présente dans tous ces pays, le retour à l'autorité, ce côté effrayant qui vient aussi nous toucher nous ici en France avec les élections à venir. Et je trouve qu'ils viennent rendre compte des difficultés des gens au niveau politique aujourd'hui de comprendre un peu mieux comment que ça se passe et comment que les gens dans les difficultés sociales, dans la perte du travail, dans la pauvreté, dans la précarité sont vraiment un peu démunis. Et je trouve que c'est intéressant de voir des pays qui sont peut-être un peu moins riches que le nôtre, de voir comment qu'ils vivent ça au niveau de l'essor de la criminalité, de la violence, toutes les choses qui nous gênent au niveau de la vie société. Французький переклад аномальної зони надрукувало видавництво Мішель Лафон.
Представник видавництва Бенедікта Ломбардо, ось вона підійшла до столика Андрія Кокотюхи, розповіла, як так вийшло, що видавництво вирішило надрукувати книгу українського автора. Alors en fait, c'est un agent, une agence française qui représente des auteurs de l'Est et qui représente André Kokotuka et qui nous avait présenté le livre et c'est vrai qu'en en lisant le résumé, ça nous a interpellé, on s'est dit que c'était un sujet très intéressant et puis assez nouveau en polar. Ça se passe près de Tchernobyl, donc c'était vraiment un sujet intéressant. Et donc on a fait faire un essai de traduction parce qu'évidemment je ne lis pas l'ukrainien. Hein. Et j'ai trouvé ça vraiment formidable et on a décidé de lancer cet auteur. Voilà, parmi nos autres auteurs qui sont plutôt anglo-saxons, et là c'était très nouveau pour nous, mais on a été séduits par le sujet. Moi ce que j'aime bien c'est la forme déjà, c'est-à-dire que ça commence comme un livre fantastique, on pense que ça va être une histoire un peu surnaturelle, et finalement c'est vraiment une plongée dans l'Ukraine d'aujourd'hui, et ça permet de comprendre ce qui se passe en Ukraine, notamment tout ce qui est corruption dans les milieux financiers, dans la banque, dans la police. Donc c'est vraiment une façon très originale d'aborder l'Ukraine d'aujourd'hui à travers un polar avec une enquête et un sujet assez classique au départ. Et donc voilà, ça permet de découvrir un pays qu'on connaît assez peu finalement en France et notamment en littérature. Petro. Так, аби в Україні подібні фестивалі в подібній кількості відбувалися і видавнича справа була б налагоджена, якби знімали кіно, якби була музична індустрія, у нас би не було війни. Оце великий і це захист від зовнішньої агресії набагато сильніший або рівноцінний, скажімо, військовим частинам на кордонах.